the letter g big g little g the sound g big g little g. big g. little g. the letter g. the sound g. the letter g. the sound g. the word goat. goat. the letter g. the sound g. the word gorilla. Gorilla. The letter G, the sound g, the word grapes, grapes. The letter G, the sound g, the word goose, goose. G is for goat. G, g goat G is for gorilla g g gorilla G is for grapes g g grapes G is for goose. г, goose. Зараз перед вами нові слова. Сподіваюсь, ви впізнаєте літру G. І читати в словах будемо звуком Г. Г. Перевіримо. Г. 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 Перше слово Б. А. Г. Баг. Баг означає сумка або портфелик. Б. А. Баг. означає жук. Звертаю вашу увагу на літеру ЕЙ. І на літру Ю. Ей читаємо в словах широко. А. Ю читаємо. А. Не плутайте. Продовжуємо. Х. А г. Хаг. Хаг. Обіймати. Р. А г. Килим. Спробуйте й ви прочитати нові слова, Бег Hug. РАГ. Молодці. Зараз перед вами ще чотири нових слова, які ми навчимося не лише читати, а також будемо знати їх значення. Дивіться на перше слово. Пег. П-ег пег. Подивіться на друге слово. -е п-е-г. Пег. Так, два слова читаються однаково. В англійській мові бувають слова, які пишуться і читаються однаково, але мають різне значення. Сьогодні я знайомлю вас з першими такими словами: слово пег означає прищепка. Пег, а також слово пег. Означає вішачок або гачок, на який ми можемо повісити свій одяг. Наступне слово. Зверніть увагу, в цьому слові ви бачите дві букви G. І не потрібно читати Г-г е-г. Е-г. Ми лише один раз вимовляємо звук Г. Ег означає яйце. Наступне слово г ан. «ан». «Ган». Слово ган означає рушниця або пістолет. What's this? It's a a A peg. A peg. It's peg. Прищепка. Сподіваюсь, ви пам'ятаєте, що ось ці прищепочки допомагають нам вчитися читати. Зараз почитаємо деякі слова. Перше слово згадаємо значення пег. Пег. Підберемо прищепочки. П, е Не широка. п, Г, Г. Г, Г. Ось наша літера G, яка читається звуком Г. Запам'ятовуємо це. Читаємо Пег, пег. А що цей малюночок означає? Обіймати молодці. Спробуємо. Хаг, хаг? Ха. А г, г. Г. Хаг. Хаг означає обіймати. Спробуємо ще. А що це в нас? Портфелик. Згадаємо: портфелик буде «баг». Б, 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 Б. Б. Е. Широка Е. Б. Г, Г. Г, Г. Б. Давайте ще прочитаємо слово «баг». «Баг» означає жук. Б, Б. Б, Б. Б. А. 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 Ба ні. Дітки це читається Б. Б. Буква Ей читається А. Е. А нам потрібен звук А. Згадуємо, яка літера читається звуком А. Ю молодці. Далече ю читаємо, як а. Б, А, Г. Баг. Баґ. Слово БАГ означає жук. Молодці дітки.